Нещодавно відбувся конкурс на саму кмітливу націю. В чому полягала суть? Кімната. В кімнату закрили сейф. У сейф положили 100 тисяч доларів. І хто за 30 секунд в повній темноті знайде сейф, відкриє його, отримає ці долари і отримує титул самої кмітливої нації. Запустили трьох англічан. Світло виключили. Чують в темноті тарарах, бабах, бабах, бабах. Включають світло, англічани тільки сейф знайшли. Запустили трьох німців. Знаєте, така німецька точність, педантність. Світло виключили, чують в темноті тарарах, бабах, бабах, бабах. Включають світло, німці вже ключ в сейф засунули. Запустили трьох українців. Світло вимкнули. Чують мертва тишина. Тут один з комісії каже: хлопці, щось не так. Включайте світло. Ці раз включають, а світла нема. І чують в темноті. Каже: Іване, та нащо тобі та лампочка? Та ж маємо 100 тисяч доларів. Висадилися москалі на місяць, ідуть такі в скафандрах, проходять одну гору, проходять другу. Дивляться за другою горою, сидять три українці, їдять сало, п'ють по 100 грам. А вони так: ви що здесь делаєте? Як що? На заробітки приїхали. Як сюди? На місяць? Та що на місяць? На півроку? Один чоловік дав оголошення в інтернет: шукаю жінку. Через 2 години йому приходить 10 тисяч пропозицій. Бери мою. Жінка дала оголошення в газету, що шукає чоловіка, який би не пив, не курив і взагалі був без шкідливих звичок. Наступного дня дзвінок в двері, вона відкриває, стоїть такий випивший добрий чоловік. Це ти давала оголошення? Так, я давала, але я бачу, по всіх критеріях ви мені не підходите. Правильно! От я прийшов тобі сказати, щоб ти на мене не розраховувала. Українці унікальні люди. На останні гроші купляють нікому не потрібні речі, щоб сподобатися тим людям, яких вони терпіти не можуть. В тролейбус заходить добрий випивший чоловік з нетопитою пляшкою, і кондуктор до нього: а за проїзд? О, за проїзд! В італійців національне блюдо – піца, а у москалів – на піца. Якщо поліцейський не бере взяток, значить, він лежачий. Продаємо еліксир безсмертя. Гарантія – 3 роки. В кабінет до лікаря заходить худенький маленький чоловічок і так скромно каже лікарю: у мене проблема. У мене дуже маленький пісюн. І що, жалієтесь? Ні, курди, прийшов похвалитися.